Бомбосховище з найвищим ступенем захисту площею 1440 квадратних метрів будують у городку. І це найбільша споруда цивільного захисту в області, розповідає перший заступник Городоцького міського голови Артур Косінський. 1000 осіб орієнтовно. Вона буде, якщо ми говоримо про клас відповідальності, клас наслідків найвищий, СС-3, п'ята категорія складності. За його словами, цим укриттям користуватимуться учні, вчителі та технічні працівники двох ближніх навчальних закладів, в яких немає своїх сховищ. У випадку повітряних тривог у цій споруді забезпечений буде повністю навчальний процес з можливістю підключити комп'ютера, тематичні доски і так далі. Начальник будівельної дільниці Костянтин Снігир каже: чотири виходи, значить, противибухові двері. На кожному виході стоять, значить, вентиляція тут така достатньо така потужна. У мирний час укриття теж використовуватимуть, каже Артур Косінський. Мирний же час споруда буде використовуватися по-іншому. У ній буде спроєктований міні-спортзал, міні-тренажерний зал, тематичний зал, актовий зал, відеотека. Ну, окрім цього, що там будуть вбиральні, роздягальні, душові кабіни, прачечні приміщення. Артур Косінський. Сінський каже, укриття слугуватиме фундаментом гуртожитку на 5 поверхів, в якому розташують квартири для вчителів та кімнати для старшокласників навчальних закладів громади, які з 2027 року вчитимуться в ліцеї. Це така частинка великого проєкту. Гуртожиток ми розраховуємо будувати приблизно на 250-300 осіб. Перший заступник голови розповідає, коштує будівництво 48 мільйонів гривень, з яких 18 – державна субвенція. Решта – гроші з місцевого бюджету. Частину вже взяли з казни громади, частину планують виділити рішенням найближчої сесії. Проектно-кошторисну документацію на цю будівлю ми розробили ще до того, коли держава взагалі анонсувала субвенцію. Тобто ми до цього готувалися. Звичайно, ми розуміємо всі ризики, усі наслідки. Такі кошти в бюджеті є. Матеріали для будівництва, каже начальник дільниці, використовують італійські та українські. На момент зйомки будівельники вже завершили гідро- та теплоізоляцію зовнішніх стін. Гідроізоляція, значить, в розчин, бітумний розчин на водній основі, значить, який себе зарекомендував на даний час, після дощів зарекомендував, наскільки, що ніде не появляється каплі води. Блоків бетонних немає, повністю моноліт. Значить, такий вже на даний час завершено десь відсотків на 83. Із його слів, тепер бригада починає підводити комунікації, воду, каналізацію. За словами заступника Городоцького міського голови, у тендері на будівництво цього укриття брали участь 3 будівельні компанії з України. Тендер виграла компанія із Волині. Вони запропонували найнижчу ціну. Артур Косінський каже, ця бригада запропонувала знизити вартість будівництва з 58 мільйонів гривень до 48 мільйонів та зобов'язалася якнайшвидше завершити об'єкт. Світлана Поробок, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельниччина.